Перетворіть свою спальню на оазис спокою та відпочинку разом з якісною постільною білизною від європейського бренду La Scala. Цей однотонний комплект бірюзового кольору допоможе створити атмосферу морської глибини просто у вашій спальні. Ви будете відчувати себе, наче на березі океану, а ваші мрії будуть сповнені спокоєм і гармонією. Цей постільний комплект виготовлений з високоякісного та екологічно чистого гладкого сатину. Це м'який, комфортний та довговічний матеріал. Він майже не мнеться, легко переться і не потребує ретельного догляду. Крім того, мерсеризація додає бавовні міцності та гладкості. Ця постіль стане вашим улюбленим елементом декору та зробить вашу спальню ідеальною для відновлення енергії.